Ділянку кордону, яка пролягає Сумщиною, пильнують ретельніше. Сумські прикордонники продовжують зміцнювати свої позиції. За рік інженерне облаштування державного кордону на території нашої області суттєво змінилося, каже командир Сумського прикордонного загону. Облаштовані охоронні пункти, встановлені спостережні вежі, підготовлені бліндажі. Облаштовано більше 48 кілометрів протитанкових ровів, з них шириною 4 метри. 322 кілометри контрольно-слідової смуги, 7,5 загорожень з колючого дроту, 11 встановлено металевих спостережних веж. Прикордонники можуть вести спостереження за більш місцевістю, яка прилягає до державного кордону. Протитанкові рови застосовувати ще не доводилось, кажуть прикордонники. А от інші облаштування допомагають боротися з контрабандою. Так, лише за місяць прикордонники вилучили 2 мільйони кілограмів продукції, котру правопорушники намагалися провести повз митний контроль. Також з початку року на кордоні вилучили 21 кілограм наркотичних та психотропних речовин, 7 одиниць зброї та майже 600 боєприпасів. Статистика свідчить, що контрабанда на сумських кордонах зустрічається все частіше. Не обійшлося і без інших правопорушень. Виявлено 772 особи, які використовували підроблені технічно несправні чужі або недійсні паспортні документи. Затримано за незаконне перетинання державного кордону України 383 особи, з них 18 незаконних мігрантів.